Мордочка. Посмехнись. Зараз подивимося на зубки. Ти що, Кевін? Ай, зубати. Що, хоче в мене камера фокусуватися? У мене нормально, у мене стара камера. Аж зубати такі. І як не зіжити забрати, слухай. Кусо, як собака. Ага. Ці папери треба? Ні. Бой. Зараз я його візьму на це. Всього треба під увагу виручити. О. Що, не все по себе? Так, тільки не взлітай. І куди ж його пить? На вулиці? А, почекай, а може його... На кущик посадити. Ну, давай. Як він зараз попав на гору? Звалився. Це дітям буде цікаво.